вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. За вимагання 5000 євро в приватного перевізника з Тернополя затримали 3 осіб з Львівщини. Рекетом підозрювані займалися на території Тернопільської, Львівської, Чернівецької, Івано-Франківської та Закарпатської областей, розповів заступник начальника управління стратегічних розслідувань Нацполіції області Дмитро Різник. З його словами, такий бізнес організував 50-річний житель Львівської області. У спільники взяв знайомих. Дана злочинна група діє, починаючи з 2017 року, яка шляхом застосування насильства, а також погрозою застосування насильства чи знищення майна осіб потерпілих, вимагає в перевізників грошові кошти в сумі, в залежності від їхніх рейсів, які вони здійснюють. Ну, в загальному це було попередньо встановлено, що це суми коливаються від 300 до 500 євро в місяць. Затримали підозрюваних працівники управління стратегічних розслідувань спільно зі слідчими Нацполіції Тернопільщини, бійцями КОРДу під керівництвом обласної прокуратури. Як розповіла речниця обласної прокуратури Леся Гурецька, за вимагання грошей групою осіб підозрюваним оголосили про підозру за другою частиною 189 статті Кримінального кодексу України. Вона передбачає ув'язнення від 3 до 7 років. Зараз вирішують питання про обрання запобіжних заходів у виді тримання під вартою та встановлюють усіх причетних до рекету. Батьки учнів Тернопільської спеціальної школи для дітей з порушеннями слуху та мовлення написали звернення до прокуратури. У ньому вимагають скасувати рішення сесії обласної ради про об'єднання школи з ліцеєм Знамення, що в Зарваниці Теребовлянського району, розповів батько учениці школи Євген Чубатий. З його словами, це звернення підписали більше 60 батьків. У прокуратуру його передала ініціативна група з 3 людей. Я думаю, що саме об'єднання, напевно, не на часі. Чому? Тому що для того, щоб об'єднувати ліцей, який, по суті, є, ну, скажімо так, вже, це вже є вищий спеціалізований, спеціальний навчальний заклад, так, тож не є середня школа. Воно об'єднується з середньою школою. Це різні зовсім установи. Тепер давайте візьмемо тих людей, які вчаться в ліцеї. В ліцеї вчиться біля 40 обдарованих дівчат, це ліцей для дівчат. В школі вчиться біля 150 дітей з особливими потребами. Тепер подумайте, яким чином можна з'єднувати людей обдарованих з людей з особливими потребами. Можливо, з цього і буде якийсь виграш. Але це питання, я так розумію, глибоко не вивчалося. І це питання скинули просто як сніг на голову. За словами речниці обласної прокуратури Лесі Гурецької, такі звернення у прокуратурі не розглядають, його передадуть до обласного управління освіти. Начальниця цього управління Оля Хома розповіла, звернення до них поки не надійшло. Прокоментувати його, каже, зможе лише після того, як ознайомиться зі змістом листа. Нагадаю, 29 вересня близько 50 батьків протестували біля облдержадміністрації. До протестувальників виходив голова обласної ради Віктор Овчарук. За його словами, у той день при обласній раді створили комісію, щоб переглянути рішення про об'єднання закладів. На це у комісії, за його словами, є 10 днів з моменту створення. Тернопільську спеціальну школу для дітей з порушеннями слуху і мовлення вирішили об'єднати з ліцеєм Знамення, що в Зарваниці Теребовлянського району, на сесії обласної ради 25 вересня. У спецшколі навчається 148 дітей, з них 84 мають інвалідність. У ліцеї Знамення – 38 учнів. У 230 жителів Тернопільщини підтвердили коронавірус за добу. Це на 24 випадки менше, аніж учора, розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, найбільше людей захворіли в Тернополі – 59. Найменше – в Монастириському районі – 1. Не зареєстрували нових випадків лише в Зборівському та Лановецькому районах. Також за добу від ускладнень помер 49-річний чоловік з села Залісся Монастириського району, в якого був коронавірус, каже епідеміолог. Завчора вірусологи провели 949 досліджень методом ПЛР, одужання підтвердили в 378 осіб.
Загалом з початку пандемії в області зареєстрували 13 992 випадки COVID-19, 8593 людини вже видужали, 171 померла. В Україні знову найбільша кількість нових випадків коронавірусу. За добу його підтвердили в 4633 людей, розповів міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Загалом, за його словами, в Україні більше 217 тисяч лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 4261 летальний, 96591 пацієнт одужав. Виконувачка обов'язків начальниці обласного управління охорони здоров'я Лідія Чайковська розповіла, на сьогодні лікарні області на 37% заповнені хворими на коронавірус. На стаціонарному лікуванні 749 людей, з них 14 підключені до апарату штучної вентиляції легень, а 75 – на кисневому концентраторі. Найбільше хворих перебуває у місті Тернополі. Це лікарня швидкої медичної допомоги, друга міська лікарня, третя міська лікарня. Завантажена хворими і Бережанська центральна районна лікарня, Чортківська центральна районна лікарня. Ті зони, які або перебували в червоній зоні, або перебувають на сьогодні, вони мають і більшу завантаженість, аніж інші заклади. За словами Лідії Чайковської, загальна кількість ліжок для таких пацієнтів – 1696. За добу до медзакладів області госпіталізували 230 осіб. Це хворі з підозрою на COVID-19 та з підтвердженою коронавірусною інфекцією. Зазначу, з понеділка в області діятиме нове карантинне зонування. Тернопіль і надалі залишатиметься в червоній зоні. Всі інші міста та райони з понеділка будуть у помаранчевій зоні карантину. Туди увійде й Бережанський, який зараз у червоній. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня дивіться в програмі «Сьогодні головне» о 19-й годині. Побачимось.